Після успіху Дмитра здивувати суддів автентичними стравами намагалися й інші учасники. Блюдо. Такое интересное блюдо. Я их назвал алые паруса. Алые паруса. Да. Это десерт под названием «Зарождение жизни». Это яйцеклетка и сперматозоиды. А? Я не хочу сюда смотреть. Что это? Салат мира и здоровья и молодости. Каждый, кто ест этот салат в любом возрасте, чувствует себя как в 20 лет. Ну, те, кто моложе 20, чувствуют на свой возраст. Блинчики с эмоциями. Внутри у них какие-то ингредиенты, там, блинчик радости. Вот он должен приносить радость. Вот это злой блинчик, вы станете злыми. Очень повеселили, но для меня это нет. Презентация. Ужасно. Самое главное, это было невкусно. Це наче страшный сон. Извините, но это нет. И что это такое? Боже мой. Нет. Я Вікторія, мені 45 років, я із Кіровоградської області. Так сидиш собі далі Кіровограда і не їдеш, а це сама, в Київ, ну страшно. Груша в шоколаді – це улюблений італійський десерт. Удачі мені! Здравствуйте! Здравствуйте! О, Боже, живий актор, мама родна. Так, я все ще живий. Потрогать потом, потом потрогай. Bueno, conozca. Розкажіть, хто ви і звідки? Як вас звати? Мене звати Вікторія. Вікторія. Мені 45 років. Я приїхала з Кіровоградської області, 6 годин їхала сюди, щоб угостити вас смачненьким. Коли я сюди їхала, планувала різні страви. Чоловік мені казав, що куди ж ти їдеш, там пампушки, ватрушки свої повезеш, там же ж такі майстера приїдуть. Ну, думаю, засяду я за комп'ютер, же ж пориюся там таке щось цей. Ну, знайшла це блюдо, улюблене блюдо італійців, оця груша. Я спробувала вдома приготувати, всім подобалось, тільки не чоловіку. Він любить груша, то повинна бути груша, а дітям усім подобалося. Ваша родина вас підтримала? Діти підтримали мене. Ну, сестра ні, вона в нас учитель англійської мови, то сказала, боже, опозори, хоч би не пройшла, опозори на всю Україну. Вона ж боїться в школу тоді піти. А чому ваша сестра проти? Ну, думаю, скаже щось не те там. А я так хотіла, так хотіла. Це ж взагалі перший раз у мене. Я на яких кастингах ніколи в житті ще не була. Взагалі. І сама й ніде не їздила. Знаєте, мені 45 років, а я ото і в поїзді сама не їздила. То чому вам так потрібен мастер-шеф? Ну, мені кажеться, це моє. А знаєте, як мені треба? Це ото, ну, останній шанс. Я щаслива мама. У мене двоє дітей, син і дочка. У мене хороший чоловік, я щаслива жінка. У мене внучка є вже. А от в професії я не состоялася. Я всю життя домохазяйка. Така, знаєте, домохазяйка, домохазяйка. Чим займається ваш чоловік? Ну, він робить нас водій на скорої помощі. У нього земля, він трішки фермер і трішки бджоловод. А я, бідна нещасна, от домохазяйка, його це встраює. А мене оце до 45 років щось устраювало, а це перестало встраювати. Давайте поговоримо про вашу страву. Так, давайте. Це схоже на вулкан Везувій. Вулкан Везувію. Ага, це погано, так? От, блін, ну, треба було викривати цей. Ну, а я побачила в інтернеті, там обсипали його, оце я вирішила обсипати теж. Ой, скривився, так, ото брови свої тако зробив. Боже, мені зразу страшно. Думала, нічого ж не страшно, а тут страшно стало. От такий, як він ото вміє робити. Думаю, ну, все, пропало.
Господи, кулінарний мачо. Мама Руда, хай би не впасти в обморок. Він справді такий накачаний такий, ну я люблю свого чоловіка. Ви взагалі мачо кулінарна, а Ектор, це якщо є бог кулінарії, то має ваше лице. А Танечка, то я вже мовчу. От ви нам принесли... Ну, обсипала багато з переляку. Мені подобається, що груша не переварена. Так, вона... альденто, так. Да. Но... Утопилася. Дуже багато соусу. Так. Да. А по-багатому ж, побільше. Ну, іменно по-багатому. Так. Да. Ну, по-сільському, господи. Я знаю, що ви завжди кричите, по чуть-чуть, так, ну, там, винути дульки такі маленькі блюда, а тут же ж, ну, нагепала. Оце ж італьян, в італьянців саме любиме блюдо – оце груша. Представте собі, не щоб вертути напекти. Ой, Танечка, повірте, ви вже ж не така худенька. Да? А в телевізорі не так. Що це такий екран, знаєте, такий. Чоловік купив таке на телевізор. Забайте, я сиділа вдома, дивилася серіали, щоб ніде не милилася. Бережет вас. Ага. Любить, ага. Значить. Іди до хазяйства, іди роботай. І що він буде робити без вас? Ну, таке, ще ложки не даси, буде сидіти, надує гемби, буде сидіти, за, щоб я ще ложку подала йому. Ну, він хороший, хороший, хороший. Розбалували? Ага, не кажіть. Ну что ж, вернемся к тому, что вы приготовили. Ваше исполнение мне нравится, и есть такой хороший сладковатый оттенок во рту. Ой, господи. Все в ваших руках. Бо не попаду, моє розбите серце станеться тут. Не позволю. Так что я говорю вам да. Спасибо. Слишком много соуса и неправильно приготовлен шоколад. Для меня, к сожалению, это нет. Одна надежда на вас. Бог кулінарії. Я вже бачу, як на столі б'ється ваше серце. Ага. Але я буду об'єктивно оцінювати вашу страву. Груша надзвичайно смачна. Соус просто бездоганний. Але ця жахлива презентація. Єдине, що я можу зробити, це взяти вас за руку і навчити робити ідеальні презентації. Тому що з такою стравою я не можу сказати вам ні. Я кажу так. Боже, казала, не буду ревіти. Щас, а можна вас потрогати? Миколай, ви такий галантний. Звісно, звісно. Я про це мечтала. Галантний Миколай, щоб мені в Севі не розповісти, що фартух мені завязав сам Миколай з мастер-шефа. Україна настояща. Завидуйте, Україна! Танечка, спасибо. Віктор. Ой, Боже, Ектор, Ектор. Я не вірю, що я вас обнімаю. Спасибо, спасибо. Поздравляю. Біцепси в нього настоящі. Муженьок, дивися! Не вірив? Бачиш? А, бачиш? Бачиш? Слушайте, ну взяти з інтернету рецепт і приготувати отак от безошибочно такий складний крем – це талант, ребята. Талант. Давайте признаємося чесно, це талант. Один за одним учасники отримають білі фартухи. Не втрачає надії отримати свій шанс і Никита Моисеев. Я хотів би ще раз пережити це все, чесно говоря. Тому що цей момент, коли я просто розумів, що я зараз упаду в цей картофель і все.
Это было действительно очень тяжело. Я уже и ноги перестали чувствовать. Но мысли о том, что ты еще, Никита, давай вперед, дальше, давай. Все сделаем, все будет огонь, все будет огонь. Спасибо. Спасибо огромное. Дайте вот картошечки последние. Ап. Да. В момент, вот, когда я заносил кастрюлю картофеля, меня переполняла такая гордость, честно говоря. Типа, ну что, вот, смотрите, сделал, на. Вы справились с нашим заданием? Ну, да. Почистить 55 килограмм картошки. Это всего лишь 55 килограмм? Ну да, да, всего лишь 55. Так, на затравочку. Как общее ощущение? Хорошее физическое напряжение. Ну что, приступим? Угу. Тут либо лишиться половины картошки, либо вырезать. Ну, хорошо. Миколо, запевняємо вас, будь-яке ваше рішення ми вважатимемо правильним. Ну що ж, ви хотіли шанс? Так. Да. Ми вам даємо такий шанс. Спасибо. Коли я прикоснувся до цього фартуху, я не розумів, що це взагалі. Это только шанс. Да, я понимаю. Ты понимаешь, что это все было не зря, что ты не зря старался, не зря думал над блюдом. Что все было не зря. Это, наверное, можно сравнить с победой в полуфинале Лиги Чемпионов. Меня зовут Аня Борис. Я уже участвовала в «Мастер-шефе». В общем, если кто меня не знает, то точно узнает. У першому сезоні «Мастер-шеф» Аня так і не потрапила до двадцятки. На заваді стали класичні українські вареники. Я не готовлю вареники. У меня никто в семье не готовит вареники. Я не знаю, как их делать. Когда уже время стало поджимать, несколько человек стали на меня все кричать. Я почувствовала себя каким-то бомжом, которого некуда приткнуть свои вареники. Чуешь, Саночка, день доставай, будь ласка. Мне стало очень обидно, потому что, не знаю, я просто не привыкла, что на меня кричат. Господа, кто еще не знает, перед вами «Мастер-шеф 2014. Здравствуйте. Здравствуйте. У нас буде романтична вечеря. Я просто захотела создать атмосферу, потому что для меня это блюдо особенное, и мне хочется, чтобы и вы тоже прониклись и почувствовали себя, как будто мы где-то в Италии, на побережье. Ви вже приходили до нас, чи не так? Я вас пам'ятаю. Конечно, ви мене помните. Анна Моррис. Да, я по-прежнему Анна Моррис. Ага. Сподіваюся, ви розумієте, що це вже не перший сезон. А отже, наші випробування і вимоги стали значно складнішими. Так я і змінилась. Я повзрослила, попутешествовала, попробувала много чого нового. І вернулась з новими ідеями. Ви настільки впевнені в собі, що мені вже кортить скуштувати вашу страву. Що це? Я вам представляю ризотто з морськими гребешками по класичному рецепту, а також мої фантазії на тему севіче. Где севіче? Я сказала, що це фантазії на тему севіче. О, большая фантазія.
Я сразу объявила название своего блюда, что оно состоит из разных компонентов. И севиче не первый и не главный компонент. То я маю скуштувати весь цей комплексний обід одним рухом? Ну, конечно, это же на одной тарелке. Ви це пояснюєте мені? Так. Просто я надзвичайно здивований сусідством цих мізерних шматочків лосося і майже кілограму бринзи. Виходить, тут основна страва – це кусень сиру? До чого тут севіче? А зачем ви так кидаєте їду? Тому що цей шматок занадто важкий. Я можу вам пропонувати вино. Я, між іншим, на роботі. І вина пити не буду. Сирой. Це не альденте. Це сирой. Я пробувала несколько раз, спасибо. Если бы я сама не попробовала каждый, там много было очень элементов во всем этом букете, то зачем вообще идти, да? Ну, поговорить просто. Вкусно? Очень. Да? Я все помню из мастер-шефа, поэтому я на каждом этапе все-все пробовала много раз. Ви запам'ятали, що все треба куштувати під час приготування. Та ви забули найголовніше. Страва має бути смачною. Я вважаю Ектора як професіонала, але замечання його були ні при чому. Не по ділу, дійсно. Сирой. Невкусно. Здравствуйте. Здравствуйте, Николай. А это вариация на что? А это если вам хочется кислоты с рыбкой, то можно съесть еще и лайм. А вы подкладываете кислоту? Нет, это Эктор разворотил все и подложил. А, мой друг? Ваш друг, да. Виноват. Николай поддался авторитету Эктора и тоже стал критиковать мое севиче. На будущее. Не будем спорить, севиче это или не севиче, но я, честно говоря, даже пробовать его не буду. Дело в том, что лосось совсем не подходит севиче. У лосося есть определенный вот свой такой насыщенный вкус. На этой тарелке лежит основное блюдо и две закуски. Это недопустимо. Вы должны принести что-то одно. Понимаете, в блюде очень много вкусов. Если все это смешать, то получится взрыв. Коллеги, я уважаю, что ценю. Пожалуйста, давайте ее проверим еще. Я вас очень прошу, давайте дополнительное задание ей дадим. Хорошо, почему нет? Анна, скажите, вы готовы к дополнительному испытанию? Потому что я их уговорила. Конечно, готова. Генно, це завдання допоможе нам вимірити чуттєвість ваших смакових рецепторів. Сподіваюся, ви розумієте, наскільки це важливо для кухаря. Отже, під баранцями три надзвичайно відомі страви. У ложках перед ними ті самі страви, але перемелені блендером. Ваше завдання – скуштувати суміш у лосці і відгадати, що це за страва. Якщо ви вгадаєте хоча б одну страву, білий фартух буде ваш. Хорошо? Дивіться далі. Перевірка смаком. Що це таке кисле? Да подождите, это... Чим вразить Ектора найдосвідченіша конкурсантка «Мастер-шеф»? Ви б угадали?
Опелюшка з гуртожитку. Чи зможе хлопець-двірник стати шеф-кухарем? Ну, я прийшов к вам, щоб ви мене навчили готувати. Здравствуйте. Мы сестры. Вот у нас нет с сестрой такой, знаете, какой-то конкуренции по жизни. Тоді я пропоную перевірити це на додатковому завданні. На що здатні рідні сестри у боротьбі за білий фартух? Нету времени, побыстрее! Сана, я не могу, я ж не вижу, мені тяжело. Не пропустіть!